вітання. Ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Спокійний, робочий, без надзвичайних подій. Так би я в декількох словах охарактеризувала передостанній тиждень вересня. Хіба що приємною новиною стала посеред тижня зміна погоди в бік тотального потепління. Певна погода і спровокувала майже відпускний настрій. Втім, декілька важливих подій ще раз згадаємо. У Сумах на базі Аграрного університету відбувся міжрегіональний форум. Аграрії, підприємці, голови ОТГ та селищних рад взяли участь у тематичних семінарах за участі заступника міністра аграрної політики та продовольства України Віктора Шеремети. На масштабному заході обговорили методи ведення ефективного аграрного бізнесу, розвиток сільських територій та сімейних фермерських господарств. Сумщина Аграрна 2018. У СНАУ знову зустрічають гостей, бо мають що показати і чого навчити. Я щасливий тим, що на Сумщині є така традиція проводити аграрні форуми на території Сумського національного аграрного університету, статутним завданням якого є підготовка кадрів, розробка наукові розробки, які пов'язані з розвитком агропромислового комплексу. І я хочу за це щиро подякувати Сумську обласну державну адміністрацію, Сумську обласну раду за те, що вони визначились, що найкращим місцем для проведення є Сумський національний аграрний університет. При цьому хочу сказати, що для нас це і можливість спілкування із роботодавцями. Виробники сільськогосподарської продукції, переробні підприємства, постачальники техніки, яку використовують вітчизняні та закордонні аграрії. Сьогодні усі вони – учасники міжрегіонального форуму. Цим заходом ми намагаємося довести все нове, все прогресивне, що використовується в світі, в Україні, до відома наших господарюючих суб'єктів, з тим, щоб вони мали можливість і познайомитися, і поспілкуватися із виробниками-постачальниками цих нових технологій, техніки, і по можливості розглянути варіанти впровадження їх в своїй господарській діяльності. Для учасників форуму тематичні семінари, де є можливість поспілкуватися із заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Економічний розвиток сільських територій, співробітництво сільських громад та агробізнесу. Семінар для керівників ОТГ. В умовах децентралізації громади мають знати, як залучати кошти, а влада, в свою чергу, може створити майданчик, де співпрацюють наука, влада і бізнес. Важливо цю комунікацію зберегти, отримати і розвинути в конкретні обласні програми, районні програми, з тим, щоб ми робили якісну політику, яка буде сприяти веденню бізнесу на території Сумщини і залученню інвестицій відповідно. Про розвиток аграрного бізнесу говорять на засіданні Ради асоціації фермерів та приватних землевласників Сумщини. У пріоритеті певні мають бути сімейні фермерські господарства. Обговорення питань галузі завершують відкриттям єдиної в Україні навчальної лабораторії із переробки м'яса. Розташована на факультеті харчових технологій СНАУ, вона обладнана сучасним приладдям. Адже в університеті, який приймає форум, майбутні фахівці аграрного сектору починають засвоювати практичні навички із перших років навчання. На робочих місцях студенти можуть навчатися і працювати. Тобто, в подальшому ми можемо готувати як робочі спеціальності, можуть працювати на підприємствах переробних, так і отримувати вищу освіту, тобто, наприклад, технологічну, інженерну. Такий цех, але масштабніший, можна побудувати в ОТГ. Це забезпечить людей роботою і через реалізацію продукції дозволить наповнювати бюджет, говорять посадовці. Із новинками провідних виробників агротехніки та програмного забезпечення студентів знайомлять на кафедрі сільськогосподарських машин. Навчання тут можуть пройти і ті, хто вже працює на підприємствах. Ми використовуємо з іноземної техніки John Deere, Horsch, Case, з вітчизняної техніки Ельворті, продукції Лозівського ковальського механічного заводу. Ми і навчаємо, і випробуємо цю техніку в наших умовах. А виконувати весь комплекс польових робіт від сіяння до оприскування можна на критому полігоні, використовуючи ось таку техніку. Сьогодні, будучи на Сумщині, я можу з певністю сказати, що це найбільш привабливий регіон для вкладення інвестицій, тому що наявність кваліфікованої робочої сили є тут,
спокійний регіон, затишний регіон і комфортний регіон. Тобто тут зараз можна працювати і розширювати своє виробництво. Бо ми розуміємо, що західний регіон майже вже весь працює в Європі, там робочої сили не вистачає. А отут, слава Богу, ще зараз бізнес може заходити, працювати і розширювати тут виробництво і відповідно піднімати заробітну плату для людей. Після тематичних семінарів гості та учасники форуму відвідують ярмарок, де свою продукцію презентують аграрії з усієї Сумщини. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. І знову до одвічної теми – наших доріг. Щоправда, все ж маємо надію хоч місцями та побачити класні автошляхи. Капітальний ремонт шляхів державного значення розпочали у Краснопільській ОТГ. Роботи проводять за кошти так званого митного експерименту. У рамках цього проєкту до кінця року відремонтують ще 10 об'єктів по області. Цьогоріч на ремонт шляхів місцевого значення у Сумській області із державного бюджету виділили майже півмільярда гривень. Аби відновити якомога більше доріг, роботи все частіше проводять на умовах співфінансування. Так, нова дорога нещодавно з'явилася і у центрі села Угроїди Краснопільського району. Було зроблено тут поверхневу обробку, так називаємо. Це досить такий ефективний вид робіт, який дозволяє, як ви бачите, значно покращити якість дорожнього покриття. Дуже ефективна технологія, вона повинна працювати на дорогах місцевого, саме місцевого значення в нашій області. І будемо виходити з ініціативою до Укравтодору для того, щоб все ж таки отаким чином ремонтувати дороги місцевого значення. Ці дороги, я думаю, що мінімум 10 років прослужать. Зовсім поруч дорога державного значення, але проїхати нею – справжнє випробування для водіїв. Ям тут більше, ніж асфальту. Дуже важко, якщо чесно, особливо, коли транспортний засіб, вибачте, не вітчизняного виробництва, дуже низька посадка. То, ну що ж, вони бачили, як я їхав по всій дорозі, як змія. Востаннє цю дорогу ремонтували понад 15 років тому, говорять водії. Бомба, бомба. Не успіваєш ходову міняти. Оминати ями не доведеться, переконують в обласному управлінні інфраструктури. Вже за місяць тут буде нове асфальтне покриття. Роботи виконують за митні кошти. 50% від перевиконання щомісячних надходжень митних платежів спрямовується на ремонти доріг. За цією програмою Сумщина вже отримала додаткові 219 мільйонів гривень цього року. Дійсно, це велика інвестиція і у розвиток нашої територіальної громади, і забезпечення стабільного транспортного сполучення. Безпосередньо ця ділянка, де ми сьогодні, це так звана міська гора, яка постійно приводить до нарікань місцевих жителів, яка унеможливлює нормальне транспортне сполучення і, звичайно, потребувала великих капітальних видатків. І сьогодні, завдяки численним зверненням жителів, завдяки зверненням Краснопільської об'єднаної територіальної громади до вищестоячих структур, обласної державної адміністрації, обласної ради, нам вдалося зрушити з місця. Роботи на ділянці дороги Краснопілля КПП «Покровка», до якої входить міська гора, вже розпочали. Ось так незабаром виглядатимуть 3,5 кілометри шляху. Вартість робіт на цій ділянці склала 35 мільйонів гривень. Крім цієї ділянки дороги, такі ж роботи виконуються у нас на дорогах Суми, Білопілля, Глухів. Виконуються такі ж роботи на дорозі Новгород-Сєверський, Шостка, КПП Катеринівка. І крім цього, виконуються такі ж роботи на інших об'єктах Сумської області. В цьому році ми отримали за рахунок митного експерименту 63 мільйони гривень. І залишок, перехідний залишок у нас залишився, десь 156 мільйонів з прошлого року. До кінця року за митні кошти планують відремонтувати 11 об'єктів по всій Сумській області. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. По хороших дорогах їздити починають швидше, порушуючи правила дорожнього руху. Проте цього тижня Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроект, який покликаний зменшити кількість ДТП та побороти смертність на дорогах. Документ передбачає високі штрафи за непристебнутий пасок, каратимуть і за будькуватість. Якщо спіймають без прав, готуйтеся віддати понад 20 тисяч гривень. Що це? Захист учасників дорожнього руху чи наповнення бюджету? І як до нововведення ставляться сумчани? Думки пішоходів та водіїв збирали наші журналісти. Втік з місця ДТП – 3,5 тисячі гривень.
Сів за кермо без прав – плати 20,5 тисяч. Забув пристебнути пасок безпеки – це коштуватиме 850 гривень. Проти 50 нинішніх. Понад 3 тисячі доведеться віддати тим, хто перевищує швидкість. Нові, жорсткіші штрафи законодавці хочуть запровадити через надвисоку смертність на дорогах. Майже 600 ДТП з початку року трапилось у Сумах. Кожна п'ята з них із постраждалими. Внаслідок цих автопригод одна людина загинула та понад 160 отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Інспекторами патрульної поліції з початку року було зафіксовано понад 550 фактів керування транспортним засобом з непристебнутим паском безпеки. Майже в усіх аваріях водії та пасажири отримують ушкодження внаслідок удару об лобове скло. Запобігти цьому можна, пристебнувши пасок безпеки. Все залежить від сили удару, звісно, і від скла, яке може безпосередньо завдати шкоди голові. Тобто, коли людина пристебнута, то вона не може достати до лобового скла і внаслідок чого ж збереже своє вже здоров'я. Чи змінять нові штрафи статистику та звичку водіїв, питаємо сумчан. Без прав 20 тисяч? Да. Та пусть прекращають. Що це? А насчет паска безпеки, як? Будет? Та я не знаю, ну. Ні, я, знаєте, в останнє время пристегиваюсь нормально. Без проблем вообще. Я думаю, це нормально. Пусть привикають люди. Хватить балдеть. Нормально. Так і треба. Порядок должен быть для всех. Маленький, большой, толстый, жирный. С кошелек я имею в виду. Так что, что не только водители, которые на простых автобусах ездят, а на мерседесах. Так что это, конечно, хорошо, но штрафы для нас большие, можно сказать, как для наших зарплат. Да, простому работяге. Это... Просто, мне кажется, это пополнение бюджета очередное с народа. Ви спочатку введіть нормальні заробітні плати, звісно, і відповідні штрафи. Тобто заробітних плат немає, пенсії немає, нічого немає. І такі штрафи, ну, вони нерозумні. Вони вважають, якщо є у чоловіка машина, є доход, значить, він може і платити. Штрафи повищати треба, ну, наскільки? Ми настільки багато заробляємо, щоб платити такі бешені гроші. Ну, а будете взагалі пристегуватися все, ви і так пристегуєтесь? Так, пристегуватися, мабуть. Вряд ли. Безопасность прежде всего, так скажу. Ну, штрафы, да, очень большие. Сумма штрафа, правильно, не нарушай. Должны быть камеры стоять по городу везде, и нарушил, получи. Ездить у вас предела нема. Только штрафы должны быть и на пешеходов. Пешеходы больше нарушают, чем мы. Водите. А что не так? Правильно я кажу? Ну, правильно роблять, хай поднимают. Меньше будет нарушителей. А що ж вони? Це ж безпреділ на дорогах. Що хочуть, то й творять. І в основному збивають на пішохідних переходах. Так що хай піднімають. Вводиться і система заочного штрафування. Його будуть здійснювати на підставі фото і відеофіксації. Сповіщення про сплату надсилатимуть в СМС або у квитанціях, які лишатимуть на лобовому склі машини. Анна Світлична, Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Проект закону остаточно ще не прийнятий парламентом та вже опрацьований профільним комітетом з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Можна спрогнозувати, що через невелику кількість змін він може бути прийнятий вже найближчим часом. Тож, тренуємо пам'ять і вчимося бути відповідальними, сідаючи за кермо. «22 вересня в історії нашої держави відзначається як День партизанської слави. За роки Другої світової війни діяло понад 6 тисяч партизанських загонів, в яких відсіч окупанту давали близько мільйона чоловік. Не знаю, як зараз, я давно не заглядала в підручники історії України, але раніше у всіх офіційних документах Сумщину називали «колискою партизанського руху» і область цим пишалася». Тепер це свято зі сльозами на глазах, та якщо в пісні це сльози радості, то зараз, якщо залишилось два десятки учасників партизанського руху, які дожили до сьогоднішнього дня. Низький їм уклін, довгих років життя і шана. А в Сумах біля пам'ятника героїв Сумщини вшанували тих, хто у часи Другої світової війни боровся із ворогом в тилу. –
6200 партизанських загонів і підпільних груп на території України, які налічували близько мільйона людей. Партизанська війна – це окрема сторінка Другої світової. На Сумщині діяло більше 40 партизанських об'єднань. Саме завдяки їм гітлерівські війська зазнали неабияких втрат, говорить голова Ради міської організації ветеранів. Рід дивізії КВПК Закарпаття лишив можливості німецьких техніки заправлятися топливом, яке добувалося в Дороговичах. Три дні по підсчетам не поступало ні одного літра топлива. Всі нефтезаводи, всі скважини були підорвані і знищені. Нині у Сумах залишилося 7 партизанів. Михайло Іванович, один із них, був на посаді зв'язківця-розвідника. Згадує, як під час виконання військового завдання був тяжко травмований, отримав осколкове поранення в живіт і кульове в ногу. Воював я там на Житомирщині, з'єдналися ми з Колпаком, Сабуровим, от, і була сила неабияка вже у партизанів. І от нападали зачастую на німецькі штаби, громили їх, гинули по 30, по 40 чоловік, ну і гинули і партизани. Заради того, щоб захистити свою батьківщину, у партизани йшли цілими сім'ями. Окрім самого Михайла Івановича, воювали ще його батько і брат. Очевидці війни згадують, що населення докладало усіх зусиль, аби допомогти партизанському рухові. Як тільки могли, так і допомагали партизанам. Хто міг, передавали свою одежу. Хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника героїв Сумщини вшанували пам'ять партизанів, які віддали життя. На жаль, війна – це трагедія. І ми повинні пам'ятати про це. На сьогодні дуже актуальне знову питання миру. Тому ми вшановуємо пам'ять, низько вклоняємося героям, які воювали проти нацизму. Сумщина дуже багата героями, особливо партизанського руху. Всі пам'ятають про рейди Ковпака і про визвольний рух нашої держави. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Їх називали народними месниками, які нищать ворога в тилу. Чи вважають партизанів героями сьогодні? І в чому бачать їх подвиг? Далі – думки сумчан. За їх преданість, за патріотизм, за отвагу. У нас, от у мене є дідусь, один погиб, другий погиб. Звісно, вважаю. Ти був партизаном? Ні, вони партизанами не були, але все-таки я сама родом із Путівля, і я вважаю свій край партизанським. Благодаря партизанам, можна сказати, були спасені некоторі села, да? От цілі деревні, тому що партизани забирали цілу деревню і уводили в ліс. Ну, взагалі, люди все одно життям ризикували, яка різниця за якою. Ну, тобто, це теж поступок. Ну, я маю сказати, це треба дух теж мати якийсь, щоб так... И тем более против, ну, партизаны, это же, так понимаю, ну, как подполье против всех, это все, ну, то есть у людей была своя точка зрения, как бы они отстаивали, думаю, конечно, за это стоит уважать. За те, что они были отданы нашей стране, за те, что они помогали нам в войне, помогли нам перемогти эту войну, за это я вважаю их героями. Они сами от себя воювали, сами воювали от себя. Ніхто не допомагав, ні армія нічого не допомагала, вони самі воювали. Так що я за них, за партизанів. Як старорежимний вихованець всі совдепівської політики, там же нас ще не знали про ці рейди НКВДістів і таке інше. І тому, як той старорежимний, я вважаю героями за їх героїзм, власне. А як... в якійсь мірі вже людина нового часу, сумніваюсь, що всі були героями. Але, власне, якщо навіть і були ці рейди, і вони не тільки були, ну, НКВДистів, да, під личиною партизанів, якщо і вони проявляли героїзм, то і вони герої. То теж на батьківщину захищали, свої життя не сиділи. Героїзький подвиг совершали, з окупантами воювали. Вони були настоящі українці, вони
відстоювали нашу Україну. Защищали нас по-справжньому. Це були дійсні українці були, які боролися за ваше майбутнє молодих людей, за наше. Я трошки старший від вас. Це були чесні, справедливі люди були. Слава їм і честь. А я теж партизан. Серйозно? Пам'ятаю, німців бачили, це так, як ви. А мені було 3 роки. 3 роки було. А в нас же тин зветься, чи як ліса плетена. Я ж забрався, а він з катушки на велосипеді їде німець, тягне провод. Красний, синій, зелений. А я ж видерся за ті провода. Він почув щось туго на катушки. Вертається, як у честь тепер рука. Партизан! Автомат зніма, я ж тікать, мати під руку хватила, єлі втік. Герої минулого часу та герої майбутнього. 148 кадетів-початківців Сумського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою дали першу клятву та офіційно отримали статус кадетів. Цьогоріч у закладі військового профілю немає відмовників. Перший випробувальний місяць пройшли всі. А це, переконаний очільник кадетського корпусу Юрій Свідлов, запорука гарних результатів у навчанні. Військовий плац, як і 1 вересня, заповнений батьками кадетів. Гості хвилюються, але з гордістю, говорять, їх хлопці навчаються в кадетському корпусі. Це було його бажання, його мрія. Він цілий рік готувався сюди, займався спортом. І в майбутньому хоче присвятити своє життя, бути військовим. Чули багато про цей заклад. Добрих, гарних відгуків. Те, що ми чули, репутація гарного кадетського корпусу. Тут виховують справжніх чоловіків. Нове поповнення військового закладу із понад 100-річною історією. Стримані, серйозні та відповідальні. Навіть батьки, що місяць не бачили хлопців, помітили зміни. Він подорослішав. Ми його не впізнаємо. В чому це проявляється? В чому проявляється? Більше самостійності, більше якоїсь серйозності. Вони чітко усвідомлюють, чому обрали для навчання саме цей заклад. Та перед першою у житті клятвою почуваються, як на іспитах. Кадет – це той, що майбутній захисник своєї України, який дає другим приклад, що потрібно займатися своєю справою і захищати свою батьківщину. Такі святкові відчуття, по-перше, тому що присутні ось батьки наші, по-друге, тому що сьогодні я все-таки зачитую клятву, тобто настрій гарний. Були різні хвилювання, але це все пройшло, до цього всього звикаєш, тобто мені тут подобається взагалом. Місяць за новим військовим ритмом позаду, тепер чекають на офіційне підтвердження звання кадета. По-перше, вони мужні. Приємно те, що от скільки їх вступило на навчання, стільки їх клятву сьогодні і прийняло. Тобто ніхто не втік. Оце вже перший показник, який каже про те, що у всякому разі ми не помилились з ними. Показові виступи кращих спортсменів та учасників художньої самодіяльності. Життя буде різноманітним та насиченим подіями. Кадетський рух, говорять офіцери та гості, як ніколи актуальний. Коли я дивлюся на наших сумських кадетів, ви знаєте, от душу переповняє чувство гордості за наш город, за його історію, за тих сумчан, які створили кадетський корпус більше 100 років назад, і за тих, хто сьогодні зберігає ці славні традиції. Дуже важливо, що іменно патріотизму і любові к родині. Ці молоді ребята вчаться не тільки на уроках історії, але і на тих, хто не так давно учився в цих стінах. А сьогодні вже в офіцерських погонах вони захищають нашу країну. Саме в цьому головний зміст першої офіційної обіцянки майбутніх воїнів. Урочисто клянемось бути вірним і відданим Україні, продовжувати славні національні та військові традиції українського народу,
сумлінно і чесно виконувати обов'язки ліцеїста, ніколи не ганьбити честь нашого рідного навчального закладу. Ми обіцяємо додержуватись законів України, бути гідними спадкоємцями захисників України всіх поколінь, зміцнювати товариство і дружбу. Ми, юні захисники України, не опускаючи очей перед всім українським народом, своїми батьками, командирами і вчителями, урочисто клянемось завжди виконувати наш девіз. Душу, волю, життя Україні, честь і волю, клянемось, клянемось, клянемось. 11 років тому закладу дали нове життя. Сьогодні ідейники відновлення впевнені, рішення було вірним і Сумам є чим пишатися. Я пам'ятаю цей день, тому що ця ініціатива була моя. Ми прийняли рішення на сесії своєї, взяли фінансування на себе, потім поїхали в Міністерство оборони і, в принципі, забрали комунальну власність. А зараз вернулося воно туди, куди потрібно вернутися, для чого воно було зроблено. Тут дійсно цього готують настоящих воїнів, захисників нашої неньки України, захисників неньки України. В Україні чимало діючих військових закладів, в школах відкриті профільні класи. І, впевнено, керівництво, кадетський корпус незабаром має отримати належну підтримку від держави. Ми для них приготували дуже великий сюрприз. І я думаю, що цей сюрприз, він для них буде вже невдовзі. Зміниться рівень, на якому буде знаходитись навчальний заклад, і, безумовно, зміниться можливість для наших випускників в подальшому продовжувати навчання. Тут мріють, що поряд з кадетами на плацу крокуватимуть курсанти військового вишу. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Господарський суд Сумської області представив цього тижня свій перший арт-проект. 13 судових замальовок реальних судових засідань, зроблених студентами Вищого училища мистецтв та культури імені Боротнянського, відтепер прикрашатимуть хол установи. Зуміли таки здивувати. У судових системах низки країн, зокрема у США, фото і відеозйомка почасти заборонені, щоб не відволікати учасників. Аби створити ось такий шедевр, багато часу і уваги не треба. Так зародилися судові замальовки. В Україні ця техніка абсолютно нова, тож взяти участь в експерименті вирішили сумські студенти. Справу сприйняли з ентузіазмом і спочатку вивчали приміщення. Було дуже цікаво. В минулому році ми ходили кілька разів. Головне було зайти, словити якісь моменти, емоції, так це все зобразити, тому що вони вставали, уходили, судові процеси були короткими, були більш довгими. Так, це дуже хороший опит, тому що, мабуть, навчила це швидко орієнтуватися і все-таки найосновне і головне улавлювати. Вот. Тим більше ми рисували матеріалами, які було нам цікаво рисувати. Тобто, хтось рисував углем, хтось рисував сангіною, абсолютно. Тобто, тут навіть фасад здання, там, або просто судді, або просто інтер'єр. Тобто, що кому було цікаво, то ми і зображали. Голова господарського суду теж виступила в якості моделі для замальовки. Говорить, враження незабутні та найцікавіше – зрозуміти, якою тебе бачать інші. З моєї точки зору, велике диво, коли просто у тебе на очах фіксується момент твоєго життя. І причому він фіксується не завдяки тому, що ми нажали кнопочку телефону чи фотоапарату, а завдяки тому, що спочатку білий аркуш паперу в руках молодої талановитої дівчини, олівець і крейдочка перетворюються на ось такі чудові роботи, які сьогодні ми з вами представляємо на ваш розсуд. Аби презентувати незвичну виставку, в господарчому суді зробили арт-перерву. Жива музика, приємне спілкування, спогади про те, як народжувався проєкт.
Потрясающе интересно и очень необычно, потому что то, что они рисуют постоянно, это как бы для нас норма. Но то, что здесь слились воедино вот идеи такого серьезного заведения вот, и нашего творческого, вот это было ново. Получили новый опыт и, в общем, приобщились к каким-то очень важным таким общественным процессам, то есть почувствовали себя гражданами, не просто там студенты, художники, вот, а именно ответственными молодыми людьми. Їх очима дивиться Феміда. Судді, які стали головними персонажами студентських замальовок, оцінюють результат проєкту. Важко себе не впізнати, оскільки в нас чоловіків-суддів на сьогоднішній день залишився один я з повноваженнями. Ми старалися і не звертати увагу на дівчат, і щоб вони не хвилювалися, тому що для них, мабуть, це більш такий момент був, коли почуття проявляються. Дуже цікавий проєкт, дуже цікаво дивитися на ці витвори мистецтва. Завдяки судовим замальовкам господарчий суд Сумської області став відомим на всю Україну. Проект презентували на Національному форумі суддівства та отримали схвальні відгуки керівництва і колег. Тому робота триватиме. Долучитися до творчого майданчику запрошують художників-аматорів з юридичної спільноти та колег з інших судів. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Дивуйтесь, відкривайте, радійте останнім теплим дням. Бо з 23 вересня синоптики попереджають про кардинальну зміну погоди в Україні. Готуйте парасольки та теплі светрики. На вихідних бабине літо відступить. Та, гадаю, машинобудівникам погода не зіпсує настрою відзначити професійне свято. І взагалі-то у кожної пори року у погоди є свої переваги. Знайдеться час побути вдома, поспілкуватися за чашкою кави з найріднішими або разом переглянути улюблений фільм. Посміхніться, життя триває, а ми зустрінемось в наступних вихідних.